Зрадливі і лукаві. Морожений Жора. Був у жінки чоловічок згорблений і сивий, через те ходив до неї Жора чорнобривий. Раз вернувся чоловічок у незвичну пору, довелося молодиці заховати Жору. Заховала не у шафі, не в дубовій боці, в холодильнику закрила у одній сорочці. Сів вечерять чоловічок, вносить жінка миску, покришила цибулину і гірку редиску, чоловічок носом крутить. Редьки мені мало, та й поліз у холодильник діставати сало. Смик за дверці і відсахнувся. Що це за потвора? Перед ним зубами дзвонить задубілий Жора. І промовив чоловічок: от мені так сало. Що це в біса за животне? Як сюди попало? Жора чмихнув та як гаркне: зачини, дубина! Що ти витріщимось на мене? Хоч круть, хоч верть. Прийшов додому, аж уранці мина. Ану, дихни, сказала половина. Не тхнуло ні вином, ні коньяком, проте дала по лобі друшляком. Чого духами й пудрою пахтиш? Матильда. Ти, гуляко, каже жінка, поясни мені, про яку то ти Матильду згадував у сні? А Макар: то щось верзлося із дитячих літ. Це козу так жартівливо називав наш дід. Як прийшов Макар з роботи, надавив дзвінок, відчинила не дружина, а малий синок. Ой, татусю, стережися, буде знов гроза. Мама. Шалапутний Іван. Як у друга у Данила були іменини, на них Іван не прогавив жодної чарчини. Довелося ночувати сердезів Данила. Данилиха на дивані йому постелила. Сам Данило ліг на ліжку з кумом Опанасом, а Данилиха полізла аж на піч з матрацом. Прокидається Данило точно серед ночі, а Іван той шалапутний на печі регоче. «Ти чого то там регочеш?» – запитав Івана, а той каже: – так я ж сонний, упав із дивана. То як же ти опинився на печі, чудило? Оце якраз Іван каже. Гуманний кум. Відрядивши чоловіка в далеку мандрівку, кума кума запросила до себе в домівку. Частувала коньячечком, а не самогоном. На закуску подавала холодець із хроном. А на десерт варенички з вишнями пасльоном. «Та я ж тебе, кум, хвалився, при таким десерті зацілую, кумасенько, сьогодні до смерті». Як набрався, нализався, виліз на лежанку, ткнувся носом у подушку та й проспав до ранку. Кума вранці будить кума: годі спати, чуєш? Ти ж хвалився, що до смерті мене зацілуєш. Кум спросоння як заплаче: а нащо ж ця жертва? Хто ж вареничків наварить?
Кочерга. Баба дивиться кіно. Ой, недобре бабці, перед нею тип сидить у кудлатій шапці. Молодичку в темноті він до себе тисне і цілуючи весь час цмокає навмисне. Баба просить, перестань, бо дивитись нудно. Треба дома цілувати, а не тут прилюдно. Тип на бабу зашипів, ти чого пристала? Старомодна кочерга темна й відстала. Що у тебе в голові, тирса чи солома? Хто ж... Піжмурки. Повернувсь Кузьма додому. У квартирі сивий дим. «Хто курив?» – питає жінку. «Чи не хахаль твій, Максим?» Заглядав кутки, під ліжка, покривала підійма і приказує сердито «тут нема, і тут нема». Потім дверці гардероба, не вагаючись, потяг. «Глядь!» Сидить сусідський Жора, більше метра у плечах. Обдивився здоровила ошелешений Кузьма, зачинив тихенько дверці. Сюрпризи. Повернувся чоловік з дальньої дороги, впав, заснув, бо так стомився, не тримали ноги. Вранці жінку привітав. «Якся маєш, мила? В тебе туфельки нові. Де ти їх купила?» А дружина, «Це сюрприз. Не повіриш зроду. Вийшла вчора, аж лежить згорток біля входу. В ньому туфельки нові, стрічкою обвиті. Приміряю, а вони, мов на мене, шиті». «Вірю, – каже чоловік, – вірю в це охоче. Видно, хтось тебе й мене розіграти хоче. Я ж прокинувся не сам, – розбудила кішка. Щось широке трябе витягла з-під ліжка. Я сюрпризи розгорнув, а воно тільняшка. Тільки з розміром чомусь трапилась промашка. Перед дзеркалом її взявся приміряти». Жерстяна коробка. Каже жінка кучерява сивому Мартину. Он сусіди вже купили легкову машину. А сусідка ж, сам ти знаєш, повна, мов копиця. Як намажеться, на неї страшно подивиться. Я ж у тебе симпатична, гарна та висока. З мене хлопці і мужчини не спускають ока. Так сусідка роз'їжджає, як велика цяця, а я вічно по трамваях змушена штовхатися. Чоловік голубить ніжно дорогу дружину. Я давно вже міг зібрати гроші на машину, але ж ти така зваблива, ти така навроду, що весь час повинна бути на очах в народу, щоб тобою любувались мужики і хлопці. То на що? Роман. Гнати з Климом у суботу всі кишені обтрясли. На нещасну четвертинку ледве-ледве натягли. Гнат сказав, ходім до мене. Я живу тут поблизу. Як не знайдем закусона, хоч цибульки погризу. Увійшли в квартиру тихо, сіли в кухні у кутку. Смиконули по чарчині. Закусили на швидку. Раптом чують за стіною поцілунки, шум і сміх. Клим злякався. Це до жінки, до твоєї хтось забіг. Так і є, знайомий голос. Це, по-моєму, Іван. В нього з жінкою твоєю здавна крутиться роман. Гнат скривився. Та нехай, ти тихенько наливай. Бо Іван покине жінку, прибіжить і скаже дай. Ну а чим про Бебу та Льову. Залишила колись Беба свого мужа Льову. Десь півроку потинялась і прибігла знову. «Ти прости мене!» – благала, лащилась, просила.
і сказав їй добрий Льова: «Бебо моя мила, втім, що ти втекла від мене, зла я не знаходжу. А то Котлован. Чепуриці в квартирі дамам молода, гострі нігті маже лаком, в люстро загляда, а за вікнами навпроти будівництво йде, стогне, риє, екскаватор, аж земля гуде, пилюга у вікна лізе, як густий туман, дама злиться, ну й підняв же куряву Іван. Чоловік її ревнивий головою круть. Звідки знаєш, що Іваном машиніста звуть? Як не знати, каже дама, ясно, що Іван. Хто ще може, крім Івана, рити котлова?